Доброго дня. Давайте перевіримо зв'язок. Скажіть, будь ласка, мене чути, видно? Доброго дня, чуємо, бачимо. Дякую. Дякую. Підкажіть мені, будь ласка, чи є в нас представники суб'єкта господарювання на слуханнях? Так, є директор присутній ТОВКСЛ, це Станіслав. Дякую. Чи є в нас представники громадськості на громадських слуханнях? Можете озвучити чи написати в чат. А я попрошу пані Ольгу Левицьку написати в чат, ви є представником суб'єкта чи ви є представником громадськості? Дякую, пані Ольго. І пані Влада Бровченко. Доброго дня, я є представником суб'єкта господарювання. Дякую. Так, отже, в нас поки що 5 представників суб'єктів господарювання. Я бачу, що пані Ольга налаштувала, да, мікрофон. Так, да, зараз я закінчую налаштування. Прошу Дякую, вибачити. дякую. Значить, давайте наступним чином. Поки в нас немає представників громадськості, тому я пропоную 15 хвилин зачекати. Можливо, хтось через технічні якісь проблеми не може під'єднатися до нас до слухань. І будемо в 12:15 будемо продовжувати. А поки можна перепідключитися, налаштувати камери, мікрофони, у кого там що не виходило. Все, зустрінемось в 12:15.
Отже, доброго дня ще раз. У нас вже 12:16. Сподіваюся, що всі, хто хотів підключитися до наших громадських слухань, вже це зробив. Отже, давайте будемо продовжувати. Сьогодні в нас 20 серпня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю КСЛ стосовно планованої діяльності, що передбачає спеціальне користування надрами з метою видобування незмінних та порушених вивітрюванням гранітів Ольшанського родовища гранітів, придатних для виробництва щебеню будівельного та каменю бутового сіву. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузеві політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року наступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в режимі офлайн. Проте через пандемію та у зв'язку із встановленими на всій території України карантинними обмеженнями громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадські обговорення проводилися у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року в нас прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, які серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року прийнято постанову 967 змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаємо, що у нас ведеться відеозапис, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Перейдемо безпосередньо до планованої діяльності. Метою нашого слухання є обговорення планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю КСЛ стосовно планованої діяльності, що передбачає спеціальне використання надрами з метою видобування незмінних та порушених вивітрюванням гранітів Ольшанецького родовища гранітів, придатних для виробництва щебеню бутового та каменю бутового та відсілу. Коротко розкажу про хід даної процедури. 14 березня 2024 року суб'єктам господарювання через єдиний реєстр оцінки впливу на довкілля розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля шляхом завантаження повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Зауважень до обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, в період громадського обговорення до Міндовкілля не надходило. 30 липня 2024 року у Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля суб'єктам господарювання розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив діяльності підприємства на довкілля та розміщене оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Тривалість громадського обговорення становитиме 25 робочих днів та триватиме по 3 вересня 2024 року. Повідомлення та оголошення розміщено у засобах масової інформації, місця розміщення звіту з оцінки впливу на довкілля зазначені в пункті номер 9 оголошення. Отже,
На 12 годину, 21 хвилину, в нас на громадських слуханнях присутні 5 учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля, як організатора громадських слухань. Я ще раз попрошу представитися учасників наших громадських слухань, щоб зрозуміти, чи є серед вас представники громадськості. Отже, будь ласка, учасники підписан Роман. Представте ще раз, будь ласка, кого ви представляєте, як вас звати? Суб'єкт господарювання представляю, звати мене Сей Станіслав, я директор ТОВ КСЛ. Дякую. Бровченко Влада. Доброго дня ще раз, я представником суб'єкта господарювання. Дякую. І Ольга Левицька. Доброго дня ще раз, я представник суб'єкта господарювання також. Дякую. Отже, на 12.22 ми не фіксуємо серед учасників громадських слухань представників громадськості. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також я хочу наголосити, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань. Посилання на відеозапис та акт про неявку громадськості на громадські слухання буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю КСЛ стосовно планованої діяльності, що передбачає спеціальне користування надрами з метою видобування незмінних та порушених вивітрюванням гранітів, Польшанецького родовища гранітів, придатних для виробництва щебеню бутового та каменю бутового та відсіву, та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.